Вітаю вас знову. Новини у файному ранку. Цієї доби лікарі швидкої в області 444 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 176 разів, а за ніч – 81. Госпіталізували в обласному центрі за добу 38 людей, за ніч – 12. Вчора о 20:51 бригади швидкої виїжджали у Байківці Тернопільського району. Там перекинувся трактор. Травмувався 34-річний чоловік, який знаходився у кабіні трактора на місці пасажира. Його госпіталізували в обласну університетську лікарню, в нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій голови, закрита травма грудної клітки, шийного і грудного відділів хребта, закрита травма правого плечового суглобу. О 23:15 лікарів викликали на місце ДТП у Шляхтинці, там зіткнулися два автомобілі. Травмувався 26-річний водій автомобіля ВАЗ. У нього виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта, забій плечового поясу. Шпиталізований в обласну університетську лікарню. І о 21:40 медики викликали на трасу під Волочиськ скорики. Там стався наїзд на велосипедиста. Травмованому 46 років, у нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рвана рана правого надбрів'я. Госпіталізований в Підволочиську районну лікарню. Щодо решти викликів, то лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, головні болі, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У селі Андрушівка Шумського району зайнялася господарська будівля. У селі Супранівка Підволочиського району горіла трава на відкритій території. В селі Кутиски Лановецького району сталася пожежа господарської будівлі і поблизу села Залав'я Теребовлянського району на полі спалахнули післяжнивні залишки. Травмованих немає, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Також за добу на Тернопільщині виявили 14 вибухонебезпечних предметів. По одній мінометній міні знайшли у селі Козлів Козівського району та на території приватного домогосподарства, а також поблизу села Полупанівка Підволочиського району. У селі Драганівка Тернопільського району рятувальники вилучили 11 мінометних мін і один артснаряд калібром 76 мм. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Мазепи, 28, Майдан Перемоги, 4, вулиця Львівська, 2, 24, 6 та приватний сектор. Вулиця Чумацька, 37А, вулиця Куток, вулиця Спадиста, вулиця Чумацька – непарні номери будинків в приватному секторі від 45 до 79. Та з 11 до 14 години електропостачання не буде на вулиці Степана Бандери, 46. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу в Тернополі народилося 7 немовлят. У Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» народилося 3 діток – 2 хлопчиків і 1 дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. І у перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2 народилося 4 діток, 2 хлопчики і 2 дівчинки. Про це повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного настрою і вдалого дня. До зустрічі!